Ми розглядали це питання. Є чітка позиція голосувати за зняття недоторканності, тому що вважаю, що і це чітка позиція нашої фракції, фракції Народного фронту. Ми голосували в першому читанні за зміни в Конституцію щодо позбавлення депутатської недоторканності всього депутатського корпусу. Тому вважаю, що якщо пані Савченко хоче доказувати свою правоту, ми бачимо з численних інтерв'ю в засобах масової інформації, вона вже це розпочала, то вона може гідно робити це в суді. Це вперше у складі цього парламенту стільки багато було подань на позбавлення недоторканності, стільки багато було позитивних голосувань, позбавляли депутатів недоторканності. І вперше, певно, в історії українського парламентаризму було позбавлення депутатської недоторканності депутатів від правлячої коаліції. Я переконаний, що Надія Савченко є завербованим агентом, і бачу, що всі тези, які вона висвітлює на своїх прес-конференціях, це ті тези, які передаються з Кремля через посібника Путіна Медведчука.